Черкаський сквер «Юність» уже готовий до Великодня. Вздовж алеї з'явились великі писанки, зелені насадження прикрасили меншими крашенками та встановили патріотичне металеве дерево із синьо-жовтими мальованками. Юлія Дзюбло продовжить. Незважаючи на похмуру погоду, у «Юності» кипить робота. Освітяни, художники та майстри прикрашають сквер до великодніх свят. Валентина Шепецька розповідає, цього року до писанок додали і використані гільзи, розписані черкаськими митцями. Цей рік ми трішки незвично підійшли до оформлення саме виставки, тому що всі ми розуміємо, що ми живемо дуже важкі часи, в часи російської агресії. Це будуть гільзи, які були використані під час військових дій. І тому наші мистецькі заклади, освітянські заклади міста оформили їх художніми розписами на великодню тематику. 17 закладів освіти долучилися до декорування гільз. Серед них і школа імені Данила Нарбута. Крім того, вони допомагали з реставрацією великих крашенок. Майстри підфарбовували та ще раз покривали вироби лаком, щоб ті могли стояти і у спеку, і у дощ, каже Анжела Алєксанова. Черкаська дитяча художня школа імені Нарбута заздалегідь почала готуватися до Великодня. У нас вже місяць проходить заняття з писанкарства. Ми реставрували великі писанки і покривали їх лаком. Розписали військові гільзи в стилі писанкового розпису наші викладачі. І сьогодні це новинка, яка буде експонуватися саме в сквері «Юність». Не змогла пройти повз таку красу і містянка Тетяна. Жінка розповідає, щодня прогулюється з малечою сквером, а така ініціатива дуже подобається, поліпшує настрій. Ми з Вірочкою вийшли на утренню прогулку, а тут нас чекає сюрприз, як в сказці. Алея дуже красива, шикарна, дуже приємно, що город готується к Пасхи, йде війна, але у людей в душі праздник і віримо в перемогу. Для Наталії також святкування Великодня – важлива традиція, адже вважає, що в цей день добро перемагає зло. Так як і ми скоро переможемо. Ми всі зараз в одній живемо країні, одна ситуація навколо і дуже багато негативу, тому його потрібно розбавляти отакими заходами. Це якраз той самий випадок, коли дійсно це свято, яке хочеться, щоб сіяло надію і віру на світлі дні, на найшвидшу перемогу, тому що, знаєте, як це якби символічно, дійсно символічно. В наш час, зараз якраз саме в період війни, знаєте, як якщо проводити таку символіку, то Великдень, він і є перемога світла над темрявою. Серед нових крашенок – патріотичні синьо-жовті, які виготовляли працівники дошкільних навчальних закладів. Цього року працівники дошкільних установ виготовили близько 200 писанок, які саме патріотичної тематики. Вони в наших жовто-блакитних кольорах, і ними буде оформлено, там є велика металева конструкція, великутнє дерево, і вони будуть саме стояти там як арт-об'єкт. Тематична виставка триватиме до 25 квітня, тому черкасці та гості міста встигнуть сфотографуватися поряд з пасхальною атрибутикою. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».